Дякую, що ви з нами у прямому ефірі телеканалу «Київ». Програма «У центрі уваги». Я Любов Мочалова, і ми продовжуємо разом із вами обговорювати важливі теми сьогодення. Говоримо про паркувальну інфраструктуру столиці. Поступово в життя втілюється заплановане. Збільшується кількість парковок, зокрема і в центрі міста облаштовуються велохаби, щоб люди почали відмовлятися від автівок, та розроблено нову систему оплати за паркомісця. Звісно ж, є і труднощі на шляху цих змін. Про усе детально зараз розкаже наш шановний гість. Прошу, зустрічайте, це Артем Шамрай, директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Вітаю вас. Доброго дня. Шановні глядачі, одразу нагадаю, що це прямий ефір. Ви можете телефонувати, долучатися і ставити запитання нашому гостю. Номер незмінний – 223-09-71. Отже, пане Артем, я знаю, що ви очолили «Київтранспарксервіс» 8 місяців тому. І знаю, що коли ви приступили до роботи, одразу були там ваші заяви, та, ну, певні інтерв'ю. Ви взяли його в збитковому стані, це підприємство, так, і одразу заявили про те, що будете боротися в першу чергу з нечистими на руку паркувальниками. І ще було багато у вас ініціатив. Взагалі, от, з чого почали роботу, коли прийшли? Дякую за запитання. Дійсно, сфера дуже проблематична, непроста. І, на жаль, комунальне підприємство «Київтранспарксервіс», воно одне з тих підприємств, яке у собі увібрало дуже багато негативу. Підприємство було і поки що залишається збитковим, але ми стрімко рухаємося і виводимо його на точку беззбитковості. Ключові позиції, на які ми, я особисто і люди, які зі мною співпрацюють, націлені на дві ключові позиції. Це реформа у галузі безготівкового розрахунку і, відповідно, сервіс. Сервіс паркування. Ми всі розуміємо і стикалися неодноразово з тим, що не отримували цей сервіс, і ми всі хотіли. Підприємство має назву «Київтранспарксервіс», да, і воно має надавати цей сервіс паркувальний. Тому перші кроки вони полягали безпосередньо проведені аудиту, починаючи з юридичного, кадрового, фінансового, да, завершуючи інтегрування тих елементарних і простих, казалось би, речей з приводу безготівкової оплати. Куди ми зараз і рухаємося? У вас взагалі дуже є різні способи оплати. Є вже навіть через мобільний телефон можна оплачувати парковку. Знаю, що є талони для паркування, є паркомати, зрозуміло, ми їх бачимо, вони такі сучасні, такі дуже по-європейськи все це виглядає. Але, ну, з вашого дозволу, трошечки пізніше про способи оплати. Зараз я от хочу це для початку... Тема. Так, це окрема цікава тема, звичайно. Для початку хочу взагалі зрозуміти, як людині, яка паркується, і там до неї підходить паркувальник, як їй зрозуміти, чи це є приватна парковка, чи це є паркувальник, який собі гроші покладе в кишеню банально? Або як має виглядати цей паркувальник, ця парковка, щоб зрозуміти, що це є муніципальний та паркомат? Будь ласка. На випередження ключова позиція. Одна з цілей нашого підприємства – це відкритість і прозорість. І у принципах цієї прозорості – це популяризація саме ключових позицій. Так от, те питання, про яке ви задали, це є ключова позиція, одна із ключових – визначення легальної парковки. Для цього ми створили інтерактивну карту, вперше в Києві, паркувальних майданчиків. Вона розміщена за посиланням на сайті КМДА і в нас, відповідно, на нашому ресурсі. Вона інтегрована, може бути інтегрована на будь-який мобільний гаджет, да, смартфон. Для чого це потрібно? На цій карті зазначена чітка адреса, зазначений режим роботи, зазначена кількість машиномісць, які там існують, зазначено тарифи, що немаловажно, і зазначено той чи інший оператор, який там працює, відповідно з позначенням цього оператора. Це основні ознаки. Якщо ми говоримо про будь-якого споживача, да, послуг і автомобіліста, основні моменти, на які ми відкрито закликаємо будь-яких автомобілістів звертати увагу. Перша ознака – це наявність відповідного знаку, знаку паркування з позначками способу постановки, режимом роботи, способом оплати, да, і зазначенням відповідної зони. Чим визначається зональність? Зональність ділиться на три частини – перша, друга, третя зона. Відповідно, центр, біля центральні міста і спальні райони. Що стосується позначок, це має бути синього кольору розмітка, яка визначає межі паркувального майданчика. Наступний критерій – це наявність паркомату або іншого способу оплати. Про що йде мова? Мова йде про те, що чинним законодавством зараз передбачена
можливість сплати через за допомогою паркувальника. А якщо правильно говорити, це контролера. Угу. І тут ми закликаємо водіїв до наступного, що паркувальник має бути відповідно синьо-помаранчевій формі. Він має бути обов'язково з бейджем, непростроченим бейджем, з посвідкою, з відповідно фотокарткою. Ми інтегрували зараз до форми вкладку «Водій зупини корупцію, отримай чек» з обов'язковим закликом. І це критерії, які має відповідати паркувальний майданчик. Це основні критерії. Uh-huh. Так? З приводу розрахунку, сам контролер має допомагати водію або скористуватися паркоматом, або відповідно скористуватися мобільним додатком, відповідно, або талоном. Тобто, якщо ти не користуєшся мобільним або паркоматом і даєш цьому дядькові гроші банально, він обов'язково повинен дати чек. Тоді ми розуміємо, що ці гроші підуть до міського бюджету. Ми навіть такі, свої, скажімо так, за допомогою волонтерів зняли такі прості ролики, да, де ми самих автомобілістів закликаємо. Вимагайте чек. Якщо ви просто дали кошти, не отримали, якщо ви вже змушені видати, дали кошти, чи у вас картки не працюють, чи ще щось, то обов'язково ви отримуєте чек. І на чек квитанція має бути перевірена, що саме сьогодні з цією датою та з цією виданий на цьому паркувальному майданчику. Тоді ти впевнений, що ці кошти попадуть до бюджету. Uh-huh. В іншому випадку твоя свідомість і відповідальність як водія падає, і ти сам спонукаєш цього, і спокуса є. Ми з цим боремося, але ми маємо розуміти, маємо зворотній фідбек саме від автомобілістів. Скажіть, будь ласка, є ж, напевно, в Києві ще й приватні парковки, так? Так, є приватні парковки, вони визначені за принципом права власності або легального користування земельною ділянкою, або якщо ми говоримо про багатоповерхові паркінги. Да? Єдине, що завдяки міській владі досягнена домовленість і усіх діє принцип єдиного тарифу. Угу. Тобто це три зони, я скажу, так? От, так, 5 зони, гривень, 7 і 10 гривень ціна, так, якщо я не помиляюсь? Зовсім вірно, так. Угу. І будь-який автомобіліст, він має розуміти, що якщо ти користуєшся своїм транспортним засобом, то ти маєш завчасно передбачити, де і як ти маєш зупинити автомобіль. Тут, на жаль, працює законодавча прогалина, з якою ми зараз боремося. Це відсутність законодавчого регулювання в плані відповідальності за несплату або припаркування автомобіля в невідведеному місці. Це окрема тема, зараз до неї повернемося. Скажіть, будь ласка, якщо припарковуєш машину на цій приватній стоянці, парковці, також тобі мають дати чек, правильно? Відповідно, квитанцію або фіскальний ТЕК, або якщо ми говоримо про європейський і погляд у майбутнє, то це має бути карткова сплата. В нас спільно реалізований один з проєктів на виставці в 1Х. Всі, напевно, багато хто з киян про це знає. І там спільно з автоматизованою системою SIA компанією MasterCard була встановлена така система безконтактного сплати. Uh-huh. Тому що коли ми сплачуємо в безконтактний спосіб, коли ми сплачуємо у безготівковий спосіб, до чого ми закликаємо, то ми впевнені, що відсутня корупція, відсутня ця складова спокуса. Я вам скажу, що на ВДНХ це одне задоволення. От я особисто там була, це просто Європа, знаєте, от заїжджаєш, саме так, талончик взяв, припаркувався, потім коли виїжджаєш, сплатив, просто одне задоволення, дійсно. Да. Ми рухаємося в цьому напрямку, починаючи від впровадження безготівкових форм оплати, завершуючи відеоспостереженням і ідентифікацію автомобілів. Mm-hmm. До речі, в нас в найближчому майбутньому за допомогою профільного департаменту та підтримкою мера буде пілотний проєкт. Один з майданчиків буде облаштований саме вказаними відеокамерами для того, щоб це був і постійний моніторинг, і відповідно підвищення безпеки для самих автомобілістів. Давайте нагадаємо нашим глядачам, що це прямий ефір. Ви можете телефонувати. Номер нашої студії 223-09-71. Говоримо про парковки у Києві. Тема цікава, особливо водії. Я впевнена, що вам є що сказати з цього приводу. Телефонуйте, будь ласка. Пане Артеме, давайте розкажемо про способи оплати. Дійсно, дуже прогресивні вони є. Так, я бачу. От, є талони, є скреч-картки, можна придбати у вас і в Укрпошті, наскільки я знаю. Та, от розкажіть про ці можливості.
саме болюче і саме актуальне зараз питання, тому що ми розуміємо, що побороти у будь-який спосіб корупцію, да, в цьому і спокусу, ми маємо вийти в безготівковий спосіб оплати. Тому ми це популяризуємо, в нас вже є досягнення, згодом трошки, щодо з приводу цих способів оплати. Угу. Перше, це мобільний додаток, зараз діє і вже успішно розвивається 516, він дуже просто, як безкоштовно встановлюється, достатньо або на нашому сайті, або за цим посиланням зайти в інтернет, скачати цей додаток, поповнити рахунок, як ми раніше поповнювали ці картки, так? І, відповідно, за допомогою інтегрованої карти будь-яка адреса підтягується до цього мобільного додатку, ідентифікує шляхом ведення автомобілю по відповідній зоні, починає старт паркування, і паркування розпочалося, сплата розпочалася. Це перший один, на яким... Ти зайшов, давайте пояснимо так, щоб всі зрозуміли. Простою мовою. Простою мовою, так. От ти зайшов, ти собі встановив цей додаток на телефон, та? От, так? От по мобільній, давайте, да? Паркування. Встановив цей додаток, приїхав ти на місце, де ти хочеш пропаркуватися. Що далі? Враховуючи, що це додаток встановлений, так, ти заходиш в цей додаток, і автоматично програма підтягує те місце легальної парковки, яке є. Так. Тобто в нас є денної парковки зараз 218 майданчиків. Угу. Відповідно, одна з цих адрес спрацьовує. І ти контролеру показуєш, що в тебе є цей додаток, що ти починаєш угу. його паркування. Звісно, вони зараз не задоволені цим, тому що всі звикли, що брати кошти. Так. Але ми наполягаємо і закликаємо, що саме в цей спосіб є актуальний. Ми щоденні зараз інструктажі проводимо там і у подальшому. Це треба змінити це свідомість, да, і паркувальника, і автомобіліста. Так. І спільними діями досягнути цього. Ти показуєш паркувальнику, що в тебе є на мобільному цей додаток. Що далі? Стартуєш. Так. Відповідно, включається тарифікація. Наприклад, ти постояв годину, так? Uh-huh. Після того ти завершуєш, списуються кошти, нам на відповідно на Київтранспортсервіс перераховуються кошти через банк Еквайр, і парковка спрацювала. Ну, супер. Підтвердження цього дійсно існує тільки за допомогою самого смартфона. От коли ми дочекаємося введення автоматичної системи СКПП, так, контролю паркувального простору, разом з законом, тоді це буде в вигляді сканування будь-якого автомобілю, да, і сканування відповідної програми. Поки що це на рівні інтегрування в свій смартфон. Але це вже працює, так? Вже працює, і маленьке досягнення. З початку року ми збільшили майже у 70 разів користування цією послугою. Якщо на січень місяць в нас було користувачів біля 500, уявіть, в місті Києві, да? Ну, сучасні наші люди. То сьогодні в нас вже 150 тисяч таких користувачів. Звісно, не всі ще користуються. Дуже поступово ще. Пане Артеме, був дзвіночок. Давайте добре візьмемо, тому що чекає людина. Слухаємо вас, доброго дня. Але добрий день. Так, дуже приємно слухати. Як це має бути, дай Боже, так це вдалося. Це Лосівський район, проспект Науки 4, поруч з автовокзалом центральним. Кому сплачують оці перевізники, які навколо нашого будинку стоять доба, дві, чекають, напевно, коли вони там грузять людьми ці мікроавтобус? Кому вони сплачують? Мало того, що вони стоять на прибудинковій території, мало того, що це руйнується асфальтне покриття. Управи немає, ви знаєте, це не перший рік, це просто жах. Дякую. А адреса яка, ще раз скажіть? Ви є ще на зв'язку, яка адреса? Ну, я зрозумів. Ви зрозуміли, про що? Я орієнтовно розумію, про що йде мова. Завдяки чи через відсутність законодавчого регулювання кожна така ситуація має вирішуватися в такому ручному режимі, так? Що робити треба? Ну, по-перше, треба перевірити, чи відноситься ця адреса до компетенції Київтранспортсервісу. У нас відкриті доступні зв'язки з нами, да, через і сайт, і через ми створили мобільний гарячу лінію, знов-таки сторінки в Фейсбук, де ви маєте право, знов-таки служба мера, де ви маєте право звернутися і повідомити про ту чи іншу проблематику. Якщо це наша проблематика, то відповідно ми перевіряємо, ми реагуємо
досить швидко відправляємо свій моніторинг. Якщо це площадка займається не тим контрагентом, який там на місці сприяє, то відповідно це поліція, це трансінспекція і це їх кваліфікація. Якщо ні, ми перевіряємо належність того чи іншого договору і сплату по них. Якщо він використовується не за призначенням або порушує сплати, це пряме або демонтаж, або відповідно розторгнення договору. Так, зрозуміло. Пане Артема, іще про способи оплати, про мобільний додаток я зрозуміла, навіть я вже зрозуміла, так. І ще знаю, що є паркомати, вони тільки на ВДНХ, оці паркомати, чи вже ще десь є? Я поясню. Значить, в місті діє з 2015 року концепція розвитку паркувального простору. Згідно цією концепцією, кожен паркувальний майданчик має бути облаштований паркоматом. На жаль, він зараз в місті діє 87 у центральних основному районі паркоматів. Вони потребують певного оновлення та модернізації, але вони є, вони працюють, і це якраз той гарантований способ оплати, коли ти не даєш паркувальнику кошти в руки. Що стосується ВДНХ, там більш модернізована система, більш новітня, да? Вона дійсно без системи безконтактного доступу до людини. Ми зараз співпрацюємо в цьому напрямку і буде, я думаю, до кінця року ще там два майданчика запущені подібних, да? В центрі, для того, щоб елементарно самі автомобілісти привикали до цього, да? Щоб вони звикали, що є такий спосіб, да, та, це там нормально, є нюанси, це треба навчитися, да? Треба навчитися. На жаль, не було відкритої прямої популяризації, тому що, напевно, комусь було не цікаво говорити про те, що є безготівкові форми оплати. Ну, краще, звичайно, там комусь взяти кошти в руки. Зараз переформатуємо, принципово переформатуємо цю дію. Тому паркомати є. Ми зараз проводимо спільну роботу з операторами основними, з відповідними розробниками розумної парковки. І зараз триває впровадження пілотних проєктів, де самі оператори готові за власний кошт, щоб не витрачати або кошти підприємства, або бюджетні, впроваджувати такі системи, інноваційні системи. І таким чином це і сервіс, і прозора діяльність і оператора, і підприємства. Ні, всі плюси тут зрозумілі, взагалі тут немає питань. Так. Тобто наступний спосіб, якщо там резюмувати, це сплата через паркомат, так? Або автоматизовані, або ті, які встановлені на денних парковках. Наступний крок – це знов-таки наше маленьке досягнення. Ми вперше за діяльність підприємства інтегрували можливість розрахунку саме банківськими картками на наших майданчиків. Поки що це 4 таких майданчика облаштовані. Це Шевченківський, Глусівський та Печерський райони. Ми зараз плануємо облаштувати ще 30 таких майданчиків. Я думаю, найближчий місяць відбудеться ця синхронізація. Ми повідомимо через доступні засоби масової інформації з вашою допомогою. Так, з задоволенням. Так. От, це розрахунок карткою. Через паркувальника, через платіжний термінал, відповідно карткою. Знов таки, автомобілісти про це не знають. Про це треба говорити, запропонувати, і тоді воно буде працювати. Це третій спосіб розрахунку. Четвертий спосіб розрахунку, який теж дуже є популярний серед підприємств, серед автовласників, це талони. Да? Це така форма талону, це на жовтень зараз я до вас приніс. Це перша зона, точніше, це талон першого типу, який включає і першу, і другу, і третю зону. Тобто, умовно кажучи, такий all-inclusive, да, для автомобіліста. Купив один раз на місяць і паркуєшся де хочеш з предоплаченою системою. Тут потрібно стерти захисне покриття. Відповідно, там жовтий місяць, перша, друга, третя зона. Це наступний спосіб. Є жовтого кольору, зеленого кольору, це друга, третя зона відповідно. Така вартість цього талону 630 гривень, тобто ти один раз купив, предоплачена послуга, 100% потрапляння коштів в міський бюджет, відсутність негативного спілкування з паркувальником і економія часу, що на майданчику. І ти собі цілий місяць паркуєшся, де хочеш, якщо ти купив собі на ці три зони. Так, скільки хочеш. Тим більше ти можеш там зранку до вечора, економиш кошти 100%. І самий останній спосіб, да, ми говоримо про п'ятий спосіб, це коли ти вже вирішив дати розрахуватися готівкою. Тоді ми наполягаємо для автомобілістів і вимагаємо від своїх інструкторів, контролерів, що вони мають обов'язково видати талон і чек.
Це як отче наш в них має бути. З цим складності є. Ми вже більше 100 людей звільнили через ці порушення. Випрацьовуємо нормальну, правильну систему контролю. Для цього інтегрували знов-таки мобільну групу з залученням громадськості. Перевіряєте своїх паркувальників? І своїх, і звернення такого типу, як наш дзвонювач сказав. Тобто це такі, розумієте, 10 років підприємство занепадало, воно по своїй суті. Люди, звикли, да, воно по своїй суті має бути прибутковим. Але зараз те, що ми робимо, воно багато кому не по вкусу. І пойміть, дуже багато тих, хто всупроти встає до цього. Але степ-бай-степ ми досягнемо мети. Вже є певні фінансово-економічні показники, зміни і відношення громадськості, виявлення нелегальних парковок. Рухаємося. Власне, всі ми чекаємо наступного року Євробачення, так? І це такий виклик, напевно, для кожної служби комунальної Києва, в тому числі і для вас, як для паркувальників. І Віталій Кличко, власне, зауважив про те, що він дуже сподівається вирішити цю проблему до наступного року. Є у нас коментар про це. Давайте подивимося зараз, після цього продовжимо. Одну річ хочу сказати і звернутися до кожного, хто паркується. Якщо парковщик, ви заплатили за паркування і не отримали квитанцію, ці гроші пішли парковщику в кишеню. Прошу кожного, хто сплачує за паркування, однозначно отримувати і вимагати квитанцію за цей сервіс. Якщо ми говоримо про децентралізацію, ми повинні не тільки декларувати, Верховна Рада повинна надавати права, робити штрафи, робити правила в кожному місті, в кожному районі. Ми можемо і повинні визначати штрафування, ми повинні визначати майданчики, де автівки можуть стояти. Про штрафи зараз поговоримо, вже взяли дзвіночок. Давайте послухаємо глядача. Доброго дня вам, слухаємо вас. Добрий день. Так. Я хочу задати такий вопрос. Я вже писала їм по этому поводу. Вот был у них такой работник Андрей Романчук. Вот сейчас он на околице, я не знаю, может и в других районах, на околице вот в Святошинском районе, где Троицкий рынок, где рынок Шлях, взял в аренду землю, заасфальтировал за свои деньги и делает там частные парковки, там машины продают. И я знаю так, что там многие из их конторы тоже участвую в таких вот делах. И я хочу спросить, а где взяли деньги? И вообще, почему вот это вот без конца только парковщики, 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 а контора? Они все ездят там на по 3-4 машины. Дорогие. Яка контора? Про яку контору ви говорите? Можете сказати конкретно, про яку контору ви говорите? Про контору Київпарксервісу. Угу. Тобто ви впевнені, у вас є якісь певні дані, що люди причетні до цієї парковки? Ну, якщо чоловік має 3-4 машини на марки. Ні, це зрозуміло. Якісь дані у вас є, якась підтверджена? Зрозуміло, почули вас. Тобто ніякої підтвердженої інформації, але людина має 3-4. Я прокоментую, чому? Тому що ми перевіримо інформацію з приводу безпосередньо Романчук, я так розумію, це ФОП. Але ключова позиція, що в нас будь-який оператор не у зовнішній мережі дороги має право орендувати певні кількість машин на місці. І навпаки, ми зараз ведемо активну агітаційну програму з приводу переведення всіх нелегальних парковок під контракти з Київтранспортсервісом, як єдиним оператором паркувального простору. Тому що у противному випадку це просто, умовно кажучи, Романчук, Іванчук, неважливо хто, він збирає кошти безпосередньо до себе. А так ці кошти переходять в бюджет, а це і нові паркувальні майданчики, і сплата до бюджету. Пане Артем, скажіть мені, як зараз регулюється ця ситуація з приватними майданчиками, з цими парковками? Хто їх контролює, як вони діють взагалі? Якщо це, знов-таки, компетенція Київтранспортсервісу, ми не беремо приватні паркінги, ми говоримо про наші нічні, так би мовити, паркування. Це перевірка стосовно цільового використання, стосовно сплати і тієї чи іншої адреси, це Київтранспортсервіс.
Все інше, ну, умовно кажучи, розміщення будь-яких там мафів або якихось газових станцій чи інших, це будь-яке нецільове використання. Знов таки, є трансінспекція, є поліція, є благоустрій, з якими співпрацюємо. Це їх компетенція. Да, так. Їх компетенція, ми надаємо своєчасну допомогу, і будь-які договори станом на сьогоднішній день ми підписуємо після попереднього моніторингу. На жаль, у спадок було отримано багато контрагентів, які вже по інерції, да, негативній інерції, несплати, нецільового використання, будь-яких порушень меж, що зараз, про що зараз йде мова, вони це використовують. Ну, є таке, але це поступова просто робота, дійсно. Це поступова, якщо це роками напрацьовувала система, ну, звісно, то треба її руйнувати, теж буде певний час. Сказав Віталій Кличко про те, що дійсно не вистачає цього механізму штрафів та за те, що люди паркуються не у належних місцях. Звичайно, там прописані якісь штрафи в законі, і цим я, ну, напевно, має займатися поліція, але бачимо, що, ну, в Києві вона точно не справляється. Тобто не всі евакуюються евакуатором ті машини, які стоять не в належних місцях. Що, власне, в вашій компетенції, вашої служби, чи можете ви евакуатором забрати машину, яка припаркована не там, де треба? Це дуже болюче питання, як для міської влади, так і безпосередньо для підприємства, яке я очолюю. Відсутність законодавчого регулювання, а саме відповідальності для нерадивих автомобілістів, вона зараз є. І ми як не б'ємося, з ким ми тільки не співпрацюємо за допомогою громадських організацій, щоб це протолкнути. Ну, на жаль, народні обранники, вони, обранці, вони тільки це декларують, але там більше місяця по тому вони провалили цей законопроект. Ми сподіваємося, що до кінця року він все ж таки буде прийнятий. Це перша позиція. Але друга позиція. Я хочу зрозуміти, навіщо нам новий законопроект якийсь, якщо є зараз уже в законі, що ти не маєш права паркуватися там, де ти не маєш права. І поліція, а там, або хто, ну, поліція, маленьке, так? Ми говоримо про те, що перше введення – це відповідальність за парковку в неналежному місці. Так. Зараз є відповідальність, якщо ця парковка перешкоджає руху транспорту, так? Суттєво. Ключова позиція. Суттєво транспорту або спецтранспорту. Ну, це така, тобто, суб'єктивна поняття. І ми розуміємо, що коли викликають поліцію, ну, є виклик, наприклад, яка ж крадіжка і припаркований автомобіль, то пріоритет дають туди. І зараз це проблема. Це перша позиція. Друга позиція – відповідальність. Ми в тестовому режимі відпрацювали майже 2 місяці. Ми ефективно з поліцією, да, важко, да, складно, але ми відпрацювали, в нас біля 200 порушників було. І тоді, коли автомобіліст відповідає гаманцем своїм, штрафом, складністю до штрафмайданчика, тоді він це розуміє. Хоча були такі, що по 2-3 рази вони по кругу так проходили. Але треба знов-таки механізм для того, щоб ми регулювали. І друга ключова ознака – це відповідальність. Ну, має бути кнут, має бути пряник. Так. І якщо пряник – це способи оплати і надання сервісу, то кнут – це відповідальність. Так, зараз будь-якого контролеру, ну, це його обов'язок. Або сплатити – ні. Паркувальник не може нічого зараз зробити будь-якому автомобілісту, якщо він не сплатить. Тому ми ведемо попереджувальну діяльність, агітаційну, да, діяльність, знов-таки облаштовуємо. Результат є, збільшення надходжень до бюджету є, але це не так ефективно працює, якщо в нас був інструмент. Я погоджуюся з вами, і знову ж таки повертаємося до того, що це в законодавстві не врегульовано. На жаль. На жаль. Пане Артеме, був ще дзвіночок у нас. Так. Слухаємо вас. Доброго дня. Добрий день. Меня интересует такой вопрос. Под вашим ли крылом или, как сказать, взглядом находится парковка на Южном вокзале железнодорожном и с северной частью? С южной части очень часто я наблюдала эти годы, что ставят машины прямо на тротуаре возле парковщика, рассчитываются с ним. Сейчас я не знаю, какое-то время, на площади этой. И тоже ставят машины на нашей улице и идут на вокзал. Как избавиться от того, чтобы на нашей улице не ставили машины? Яка це вулиця? Скажіть, будь ласка. Улица Островского, рядом с Урицкого. Угу.
Так, почули вас. Спасибо. Дякуємо вам, почули. Ви записали, так, ці адреси? Так, я записав, мені приємно, що звертаються взагалі жінки. Да? Ну, як правило, у нас жінки активні, що ми можемо зробити? До речі, у нас декілька паркувальниць є, вони дуже креативні. Також я впевнена, що вони хабарів не беруть, от щось мені так здається. Я з вами згоден, тому що я особисто спілкувався з ними, вони більш такі відповідальні. Свідомі, так. Свідомі. Що стосується залізничного вокзалу, південного вокзалу. Якщо ми говоримо про паркування вздовж борта, вздовж тротуару, так дійсно там є, працює наша служба. Всі інші ділянки, вони або приватні, і до якого ми не маємо відношення, або це самозванці. Знов-таки, не плутати паркувальника, якщо просто є помаранчева жилетка. Це має бути встановлено зразка в форму з ознаками Київтранспортсервісу, з назвою. Синя і помаранчева, бейдж, так? Відповідно, талон. І якщо це не паркомат, то платіжний пристрій з видачею чека. Все інше – це шахраї. Так. І ніхто з користувачів не має їм платити. Тут два. Якщо ти свідомий і є в тебе час, мобільна або контактний наш телефон, гарячу лінію або поліція. І якщо тебе, в тебе вимагають, по суті, сплату такий псевдопаркувальник, коли ти дзвониш поліцію, він зникає на раз-два. Одразу, тому так. Ми маємо це розуміти і розповсюджувати серед автомобілістів. Угу. До таких ініціатив ще, та? От, тому що там парковки є, ви ще будете їх облаштовувати і так далі. Але якось треба робити, щось треба робити в центрі із тим, що вже є дуже велика кількість автомобілів. І я знаю, що частково це вдається регулювати за допомогою напівсфер. Тобто на Хрещатику це дійсно видно. Оцими напівсферами дійсно врегульовано вже там стають, там не стають. От я знаю, що це була також одна з ініціатив вашого підприємства. Розкажіть про це. Дійсно, ця проблематика, ми на грані, на межі... Водії були... не дуже задоволені, люди, пішоходи задоволені. І автомобілістів, але ми розуміємо, що в презентованій мері транспортної моделі пішоход є на першому місці, а припаркований автомобіль на передостанньому, тому ми маємо відповідно і діяти. Хоча автомобілісти, які розуміють, що має бути порядок наведений, вони з розумінням до цього ставляться. Що стосується полусфер, напівконусів, таких, це дійсно якийсь такий впорядкований механізм, але не стільки для самого способу паркування, скільки для звільнення пішохідної зони. Тому що тротуари мають, у нас навіть лозунг такий на нашому сайті презентований, тротуари для пішоходів. І доки немає відповідальності, ми змушені в механічний спосіб це робити. Але повірте, дуже багато вандалізму, дуже багато пошкоджень, дуже багато таких речей, які ми тільки на Майдані і на Хрещатику там по 5-6 раз демонтуємо, міняємо. Тому що люди зривають. В нас, на жаль, рахується, що ти крутий, якщо ти зсунув сферу і заїхав на тротуар і там припаркувався. Але це рівень твоєї культури без відповідальності. Да? До нас дуже багато звертається громадських активістів, там стоп-нелегал, стоп-парковка, там, да? І так далі. З цим працює. Тобто полусфера – це механічний запобіжник такий для паркування на пішохідній зоні. На жаль, поки що так. Да, ми маємо таким чином рухатися. Буде закон, буде відповідальність, буде легше. Поки що ми розуміємо, що ми рухаємося від центральної частини міста. Це завдання мера, це завдання громади і це здорова логіка побудови взагалі безпечної. Ви знаєте, так, можна по Хрещатику спокійно ходити по тротуару, не бо ми говоримо про мамочок з колясками, ми говоримо, в принципі, про нормальне існування. Ми не забуваємо, що ми столиця, ми не забуваємо про те, що ми маємо розвиватися і рухатися показово. 100%. Так. Пане Артеме, ще був дзвіночок, якщо я не помиляюся, слухаємо вас. Добрий вечір. Я проживаю, запишіть адрес, Курська, 10. От коли у нас п'ятиэтажний дом, я вже не говорю, що стоять прямо на тротуарі машина. Но во дворі у нас стоять 4 гаража. У нас непонятно, з лівої сторони стоять куча машин, це не стоянки. Це просто стоять машини. Но самое страшное, ми в этом году 2 місяці були без гарячої води, тому що ці машини стоять на комунікаціях, на електрокомунікаціях і на тепло. Вот нам тільки вот зараз дали гарячу воду. Слушайте, хто за це відповідає? 4 гаража. Я плачу за прибудинкову площадь.
должна платить за ті машини, які взагалі непонятно, чи ці машини. Так, зрозуміло, почули вас, дякую за те, що зателефонували. Мені подобається, що ви одразу запишіть адресу, оце такий підхід мені подобається. Так, так, дякую за запитання, я всі питання фіксую для того, щоб ми перевірили і відповідно відреагували. Що стосується прибудинкової території, дуже цікаве питання, але я закликаю особисто нашого слухача і будь-яку ОСББ або ЖЕК до самоорганізації. Угу. Будь-який будинок, будь-яке підприємство, там неважливо якого профілю, воно має право укласти з підприємством, з нашим, договір на впорядкування паркової той чи іншої зони. Угу. Тому будьте свідомі, небайдужими, тоді все буде працювати. Як це можна визначити? Можна визначити, знову таки, за допомогою полусфер, за допомогою визначено кількості автомобілістів, з урахуванням людей з обмеженими можливостями. Але це треба робити. Стосовно цієї адреси, я її перевіру, але я радив би вам звернутися до районного благоустрою та райдержадміністрації для того, щоб перевірити статус ділянки і коректність місця розташування зазначених автомобілів. Так. Пане Артеме, от ви на початку року казали про те, що заплановано за рік облаштувати близько 120 тисяч паркомісць у Києві. Звичайно, завжди є проблема у фінансуванні, але все ж таки, з цих наполеонівських планів що вдалося зробити? Похибка, да, маленька? Поправка, правильніше. 120 тисяч – це передбачена кількість концепції розвитку паркувального простору. Uh-huh. Вона була прийнята в 2015 році і розрахована до 2020 року. Uh-huh. Так. Тобто кінцевий ідеальний результат – 120 тисяч 2020 рік. Uh-huh. Ми вже на сьогоднішній день розробили і проінвентаризували денні паркувальні майданчики та подали проєкт на збільшення майже на 6,5 тисяч. Зараз Київською міською радою нам виділено майже 40 тисяч машиномість. Тобто 40 тисяч, плюс, умовно кажучи, 6,5 вже є 46 тисяч. Це те, до чого ми йдемо, до облаштування, до приведення у порядку. Я з дозволу повернуся до попереднього запитання, тому що ми не завершили щодо центру. Так? Uh-huh. По центру є пряме завдання від міського голови для того, щоб облаштувати в експериментальному режимі роторні таксі-секційні паркінги. Як це робиться? Це що таке? В Європі. Да? Це, умовно кажучи, ліфт для автомобілів, да? Коли ти фактично займаєш одне чи два паркомісця, а на ньому в режимі шахматки, да, складається там 12 чи 24 автомобілі. Воно є пріоритетним, воно оптимізує і економить зайняте пространство. Да? І ми розуміємо, що в центральному чи частині міста мають бути вони застосовані. Ми ведемо зараз переговори як з інвесторами, так і вираховуємо ці майданчики для того, щоб їх впровадити. Цікаво. Це складно, це непросто, але ми впевнено рухаємося в цьому напрямку і вже є певні досягнення. Тому я думаю, що в цьому році ні, а на початку наступного можна буде презентувати і похвалитися. Знов таки, в прив'язці до цікавої події Євробачення. Так. Ви взагалі казали про те, що Київтранспорт-сервіс зараз ще є збитковим, але вирішити ситуацію, знову ж таки, можуть оці платні парковки і штрафи за евакуйовані автомобілі. Так? Так. Тут позиція така. Перехід на безготівкову – це перша. Виявлення нелегальних паркувальних майданчиків і переведення їх в статус легальних – це друге. Угу. І ми цю боротьбу розпочали. До речі, перший крок – це було 100 паркувальних нелегальних майданчиків. Більше половини вже уклали ці договори. Знов-таки, дуже багато негативу, дуже багато супротиву, дуже багато там тиску якогось, да, відбувається. Тому що, ну, якщо ти привик не платити, і тут приходить якийсь там Артем Шамрай, каже, о, тепер треба платити, ну, тебе сприймають агресивно. Угу. Да? Але ми рухаємося в цьому напрямку, і є позитив. Третя складова – це збільшення і облаштування автомобільних паркувальних місць. Ну і, відповідно, ключова позиція – це закон. Закон розставить точки, крапки над «і», і ми наведемо там лад. На цьому будемо завершувати. Дуже вам дякую. Тут немає чого додати. Є дуже багато ініціатив. Вам удачі і продовжуйте те, що ви робите, так, як воно є. Ну, є позитив, вже є результати. Дякую, запрошуйте нас. Так, у нас в гостях був Артем Шамрай, директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Дякую, що були з нами. Далі говоримо про дороги у столиці. Залишайтеся з нами.